Це Абель. Працюватиме з нами. То це ти, господиня? Даси пиво? Що ти робиш? Віддай мої гроші. Пропоную угоду. Йдеш зі мною, усе ділимо порівну. Я в тебе вірю. Важливо, щоб ти вірила. Чим більше ти змінюєшся, то граєш, тим більше адреналіну. Що нам робити? Я про все подбаю. Буду працювати. І все буде добре. Тоді чому у тебе немає грошей? Ми граємо заради грошей? Тобі теж було легко вчора? Я бачив. Чого ти хочеш? Я кохаю тебе. Виграти можна все. А загубити... Абель, припини. Я повірив, що був непереможним. Абель! Знайди його. Я обраний. Міг пережити усіх. Але не тебе. Нас не наздоженуть.